Волинська прокуратура зацікавилася будівництвом дороги у селі Гараджа. Причиною інтересу став сюжет телеканалу «Аверс» про те, як у Гараджі кладуть новенький асфальт. Відтак, загальна вартість робіт цієї дороги становить 53 мільйона 300 тисяч гривень. Наразі вже сплачено майже 40 мільйонів гривень. Як на Волині вкладають дороги? Минулого року служба місцевих автомобільних доріг у Волинській області освоїла 500 мільйонів гривень. Здавалося б, за такі гроші новими полотнами хоч є цекути. Але насправді очікування та реальність дещо відрізняються. Нещодавно ми робили репортаж про те, як кладуть асфальт у Гаражді. Зазначимо, мова йде не про ямковий ремонт, а про капітальний. Ремонтує дорогу фірма «Данко», яка виграла левову частку тендерів на утримання та ремонти місцевих доріг у Волинській області. Ми не спеціалісти, але якість новенького асфальту можна побачити неозброєним оком, адже після зими уже видно вибоїни, а дорогу щойно ж поклали. Але бачимо, що десятирічна гарантія на дорожнє покриття, схоже, обертається вибоїнами вже після першого снігу. Гляньте, ззаді яма. Пройдіться туди, далі. Пройдіться за магазин, там взагалі ідеально. А там же ж ремонтували? Гляньте, тут скрізь ремонтували, навіть літом. Літом, гляньте, там яма. Це просто літом, ще року не пройшло. Після того, як цей сюжет вийшов в ефір, якістю виконаних робіт та кошторисом, який освоїли на цю дорогу, поцікавилася Волинська прокуратура. Зауважу, що це є частина повсякденної роботи прокуратури. Ми обов'язково реагуємо на повідомлення в засобах масової інформації, в тому числі на повідомлення вашої телекомпанії про можливі порушення законодавства, в тому числі в бюджетній сфері. От після цього сюжету прокурори звернулися до Служби місцевих автомобільних доріг України, аби витребувати інформацію про стан виконання цього робіт по цьому договору, відповідно, про можливі перевірки, які проводила служба автомобільних доріг. Якщо не проводила, то зобов'язати провести такі перевірки. Відповідно, після уже отримання результатів прокуратура реагуватиме, якщо будуть порушення законодавства. Досі відповіді ми ще не маємо. Зазначимо, що загальна вартість робіт по капітальному ремонту дороги у селі Гараджа становить 53 мільйони гривень. Наразі освоєно 39 мільйонів гривень. Про результати перевірки, ініційованої прокуратурою, ми вас повідомимо згодом. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.